Ветеран війни, колишній військовий Олександр Маковей здає кров з 2005 року раз у 3 місяці. Та коли просять терміново здати кров частіше, не відмовляється. Я розумію, що моя кров приносить комусь користь, якби такий соціальний проект, благодійність така. Важливість такої соціальної, за його словами, допомоги гостро відчув, каже, після війни на Сході, де поранені побратими втрачали багато крові і їм потрібна була кров донорська. Зараз чомусь немає, не знаю, але раніше потрібно було, і ми здавали постійно, акцентували, що це військовим. Олександр каже, не припиняє здавати крові під час пандемії коронавірусу. Обласний центр служби крові відчинений і в червоній зоні працює без обмежень, розказує заступник директора Ярослав Столяр. На період карантину чи такої важкої підситуації по службі крові затримки не повинно бути. Відвідувачі, які приходять здавати кров, мають показати будь-який документ, який засвідчує особу, продовжує Ярослав Столяр. Ні довідки про щеплення, ні ковід-сертифікату не запитують. Донор із Хмельницького Олег Чорний каже, на його думку, це правильно. Свідомі мають самі розуміти, що якщо людина на щось захворіла чи ще щось, то вона не має йти туди і це робити. Та додає, понад 10 років здає кров і не припиняє донорство під час пандемії. Та згадує останній випадок, коли його кров врятувала людське життя. Саме в станцію приймання крові ловили. Люди кажуть, там треба в Грузьку больницю поїхати, там людині здати. Єдине, що змінилося в роботі центру, це тестування донорів на наявність антитіл, продовжує заступник директора центру. Це не є для людини в шкоду. Донорська плазма, вона, скажімо так, після перехворівшого на ковід, вона перелита людині. Оця плазма, так як вона має в собі в складі антитіла, вона формує імунітет цій людині, якій от переливається ця плазма. Імунітет до COVID-19. За його словами, наразі донори приходять щодня. Та, каже, у попередній локдаун люди боялися здавати кров і її не вистачало для всіх медичних закладів Хмельниччини. Був такий момент, що, знаєте, як в день мало людей, то ми ще виїжджаємо на виїзда, ми їздимо по районах, ми їздимо по колективах. Саме в цей період, говорить хмельничанка Валерія Ковальчук, вона наважилася стати донором у свої 18 років. Дитині потрібна була кров для операції. І я побачила цю новину, і мене вона дуже заділа. Валерія каже, разом із однодумцями 2,5 роки тому почали працювати над благодійним проєктом «Одна кров», який наразі, додає Валерія, призупинився. Однією з причин є те, що мало почали звертатись люди. Ми робили адресні здачі крові, тобто до нас звертались люди, і ми надавали їм донорів. Хмельничанин Денис Баран розповідає, також працював над проєктом. Ми думаємо зараз знову його якось почати далі продовжувати. А сам проект, ось цей «Одна кров», він був повністю неприбутковий. Ярослав Столяр каже, громадські організації, які знаходили донорів адресно, дуже допомагають у період пандемії хворим на лейкемію, людям після операції чи травмованим у ДТП. Зараз, говорить лікар, щодня в центр служби крові приходять від 30 до 50 людей, кожен з яких здає 400-450 мл крові, тож показники її здачі наблизилися до тих, які були до пандемії коронавірусу. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.